Олег Ляшко, Радикальна партія. Всі ми пам'ятаємо, як минулого тижня представник президента у Кабінеті міністрів Андрій Герус на одному з ефірів сказав про те, що Зеленський нікому не обіцяв знизити тарифи. Він жартував, мовляв, це така весела тема, високі тарифи, це привід для жартів, але він нікому не обіцяв їх знизити. На цьому неділю, на Троїцю, Велике свято, я був на рідній Чернігівщині, в Мені. До мене підійшов один пенсіонер, якому дуже невесело через платіжки, які він отримує за газ. Михайло Григорович Махіна, якому 73 роки. У нього трудовий стаж 47,5 років. У його дружини Алли Іванівни трудовий стаж 40 років. Михайло Григорович отримує пенсію 2,5 тисячі гривень. Його дружина Алла Іванівна отримує 2 тисячі. На двох, на цю сім'ю, 90 майже років трудового стажу і 4,5 тисячі гривень пенсія. У травні місяці Михайло Григорович отримав рахунок на комуналку 4 тисячі 718 гривень. Із цієї сім'ї пенсіонерів вимагають повернути субсидію, яку вони отримали у 2018-2019 роках, майже 5 тисяч гривень. Так от усім тим, кому весело за високі тарифи, ви скажіть Михайлу Григоровичу і його дружині Аллі Іванівні, і мільйонам таких українських сімей, які повинні більше вдвічі заплатити за газ, ніж вони отримують пенсію за все життя пропрацювавши. Їм не весело, а у них ледве серце не стає, тому що їм погрожують за 5 днів, якщо вони не оплатять цей рахунок, відключити газ. І людина мене питає, де взяти гроші, щоб заплатити цей рахунок? І чому держава мені спочатку субсидію дала, а потім через рік прислали рахунок і кажуть, верніть субсидію? Тобто фактично проводять, латають дірки в бюджеті за рахунок мільйонів нужденних людей і фактично вганяють їх у штучні вигадані борги. Якщо ця сім'я не мала права на отримання субсидії, для чого ви їй видали цю субсидію? А якщо ви їй видали субсидію, чому вони повинні сьогодні повертати? Чому не сидить у тюрмі той, хто їм призначив цю субсидію, якщо ця субсидія була призначена незаконно? Відповідь на ці питання одна. Влада, уряд і новий президент латають дірки в бюджеті за рахунок мільйонів українських сімей, пенсіонерів, робітників, селян. Вони виставляють їм космічні рахунки для того, щоб прозвітувати перед Міжнародним валютним фондом про те, що зменшили дефіцит бюджету. Тому ми вимагаємо від президента виконати свої конституційні зобов'язання, скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ, переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, встановити справедливу ціну на газ, а не таку драконівську, від якої в людей, українців, серце стає, коли вони отримують ці субсидії. Ми захистимо. Дякую вам.